Харкову дозволили звільняти бізнес від податків. Йдеться про три податки. Зокрема, це податки також, що стосуються оренди, нерухомості, ну і так далі. Я не хочу коментувати, що це може означати, але громадян це не на жарт налякало. Я не знаю, що вам розповідають по марафону, я не знаю, як це пояснюють, але ситуація, напевне, вкрай тривожна і з Харковом, і з тим, що відбувається в цьому місті. Харків'яни, я хочу, щоб ви поділились, можливо, якимись своїми спостереженнями, емоціями, порадами одне одному. Не пишіть це тут в коментарях, не пишіть це на Ютубі в коментарях. Поділіться між собою. Ви краще знаєте, що відбувається. Я впевнений, що Київ, мешканці Києва, мешканці Львова, Тернополя, Кропивницького, Дніпра не до кінця розуміють, що у вас. Тільки ви знаєте, тільки вам приймати рішення, що і як робити. Робити з вашими сім'ями, робити з вами, з вашими бізнесами і взагалі з вашим життям. І ще раз, я відверто говорю, що я не знаю, а ви знаєте. Діліться між собою. І що ви можете написати в коментарях. Але обережно. Обережно, бо ситуація серйозна і критична. Можливо. А можливо і ні. Тому, якщо ви можете підтримати нас, людей, які не в Харкові, але які турбуються за Харків, і які не знають, що насправді відбувається, допоможіть нам зрозуміти, що відбувається в Харкові і чи варто нам так турбуватися і хвилюватися за наше велике місто, місто Харків.